Так, потрожене коні. Ідемо запрягати це. Але, блядь, куди його не крутане? Коні, але це такий кобук, не знаю, це реально. Петя, скільки він має? Сюди він його не візьме. А візьме туди, не перекрути. Алло, бери щось, Васька, бери. А що ти там заводив? Провертати. Ну, давай, ні, би провернуло, би не було на це, би не опорало так. Та вже хуй з ньом, як є таке, може, ні, ну перекину би провернути. Так, би провернуло. Бо воно, знаєш, зараз буде це. Бо він... Ні, перестав ланг. Та я то сам зачитав. Чуєш? А що ви задаєте в один ланг? Петя, скільки він має? Та в один ланг. Петро. Кубі 76. То Ваня мірів лінійку. Кубик 70, майже кубик 8. Я не знаю, куди взяла, тепер звідки за. Гоу, хани! Хлопець, це страшно, аж дух забирає. Такий кубан. Не знаю, як це має. Аж страшно. Став на пате, став на пате. Ми зараз покажемо цей кубик ближче. Ось такий кубик. Скільки метрів він має довжини? 5 метрів. Потім відчати. Це страшна купа. Я не обіцяю, що воно візьме, бо то, бля, один раз взяли, другий раз так, як було у ті, бля. Добре тягнули, потім всі всрали. А страшно ви коло такого копка? Та якось на фєрім привіз і накотив кінне. Якби це такого зробив, я подумав, що це треба 150. Все, що ви там? Добре, добре. Хто хоче покати? Дійсно. Іста! Ох, той берег! Іста! Той берег! Ну, той пара має, чоловіч! Той! Іста! Іста! Це просто вже! Попориш трошки, Петя, а що за? Фес, дай їм дихнути. Я даю тих. Фес, сильно це. Дякую, давай. А ну зараз стань, я хочу коло коня ще стати, добре? Хочу від коня показати ще. Кажу, звідки в нього така щирість? Ця хана. Чоловіче, він так якби... Від мене. Від Петра. Покажу ще коня, як кінь тебе відстріли. Ще Петро сів, ще додав 100 кіля, а? Молодці коні. Молодці коні. Та що ти, то вже буде це? Вже буде занадто. Та є пизде на відео. То коні получать пизде, не треба. Нікого, то мої коні. Та твої, але... Мені, блядь, хтось платить за мої коні. Та не платить, але то вже це, що ти, Петя, то вже перебор буде. Котина! Котина! Страшний запальний чоловік, я тобі кажу, такий як був, такий і лишився. А ну я нажму паузу. Коротше, Петро 2 зачепив, я не знаю, що це має бути. Це або щось по 300. Їхте! Це дурдом. Це дехто на фірі, так каже Вася, стільки не везе чоловік. Це дурдом. Ну це у нас таке на фірі мало, дійсно, хто би не гов. Сильно. А? Народ, два копки, це капець. Просто я вам... А як хан бере, то я просто... Мені аж не це. Віце, що він робить. Але той кінь не дає. Далеко лише плавно бере, якщо розвертає, зараз дай. Бо дуже коротко зачепили. Ну на чого? Назад, хан. Капець. Назад. Давно такого не видів. Не то, що давно, я не знаю, чи... Взагалі, каже, такого не видів. Іван, не смійся. Найдихнувся. Йой. Видів, він перший це хапає. Хан хапає перший. Їсть, хапає. О! Пист. Воно на що беруть? Капець беруть. Ну, налегче. Куріва, куріва, айта. Не треба їм батога, вони так беруть, так що тепер. Їхта. Є. Докігають. Видів? Докігають і плавно, як ти. Докігають. 5 років хвалить. І буде, так.
Навіть дихнути, лишенниця. Докігаю, дивиділи, добираю. Іста курва! Ох, молодці. Та що ти, це просто капець. Це Петрове... Назад, хлопчик. Назад. Петро молодець, що тут, без слів. Буду дурною говорити. Це вся його праця. Кажуть, бо то казали, писали, хто сухач, сухе. Та що, що ви, такий кобок, що просто топе? Ще й він такий не гладкий, це не є? Їсте! Повали борщики. Порозщеплюю одні лантечки. Треба, то я їсте розщеплюю. Я ще такого не видим, а? Іду, ще покажу кобчики. Треба, не? Дивіться, який кубан. Кубік 80 майже. Кубік 70. А той малий скільки десь буде? Два, два, три. Чотири команди. По-моєму, немає. Але все одно додавалося. Фест. Дивіться, як це похорон. Ага, я помірю. На камеру поміриш? Ні, це так, бо треба набрати інтернет. Що? Набрати інтернет, це я щось. Скільки цей має? Так. 3 метри, так? Ні, 2,8. 2,82, так? 2,8. Та ти зараз порахуєшся. Сорок два? Так. Хто порахує? Вася, порахуй. Чуєш, вони кажуть, що коні йдуть як танок? Бо то танкові коні. Ох, розігрілися коні. Є. О! То жеребець і кінь. Кубатури не ніде просто адрес. Ну, то скажи. В Google просто скажи, в Google. Я напишу. А на що адрес? Адрес. Десь він тут, як це, і кінь тут навіть грама не думає, ні? Ні. А він нам на змагання що це? То щось не то було. Чи від людей, чи що, я без поняття. Чи просто той хлопець. Але дивися, жеребець це, жеребець. Жеребець майже по кожен раз такий скорший, та чуть-чуть перший так бере, ні? Цікаво, цікаво. Тут питань нема. Десь, і кінь хоч би дихнув червом, хоч би що з це, десь. Хоч би що йому, ні? Та йде, а другий що, дихте? Ні, я що, не капельки, де, як задихалися, так і різко віддихалися. Вася, зараз я коні роблять, то витко, то зовсім так. Це би так пихтіло, якби це кінь не робили, та по-перше, не покігли би навіть. Василь, а пихтіли би так. Я тобі сказав чесно на початках, я прийшов, що виходить 2-2. Три їхів? 2-2, все ладно. Ну то ще й небагато. Всього разом хлопці кажуть, що виходить 2-20. Два кубіки і 20 тих. Ну то найбуде, то по-своєму воно теж тяжко. Вася, я на початках ним приїжджав до ріки, з нього мило, він гесвиня був, блін, сопіло. Приїхав сюди, я не знав, що з ним робити. Роздзембелував, далі задзембелував. Їсти дати, не дати. Стоїш, поки він не змарнів, поки він не дістав свою форму. Він чоловіче, він той зіпріє, а він не пріє. Що буду? Фест, та не один не упрів, не другий. На дворі там. Тобі як він дитлітати, до неї, як дивиш сам. Як їде, так їде. Воно сіноровило, або стало, шарпало, то я би видів. А воно бере, а як бере, то вже